Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Безкоштовний інтеграційний хаб «Платформа спільних дій» працює в закарпатському місті Мукачеве. Його створили, щоб згуртувати місцевих жителів та переселенців, які знайшли тут прихисток, і залучити їх до життя нової для них громади. Хаб безбар'єрний та відкритий для всіх. Учасниці місцевого фольклорного ансамблю «Бабовка» записують свої пісні у студії звукозапису в центрі Мукачевого. Досі це робили в Румунії. Студія професійна і багатофункціональна. Сюди приходять і місцеві, і переселенці. Студія не має на меті заробляти. Студія спрямована саме на інтеграцію із числа ВПО населення, щоб люди могли адаптуватися в нашому культурному просторі і розвиватися. Крім студії, у Мукачівському інтеграційному хабі платформа спільних дій, є коворкінг-зона, тренінгова зала та приміщення для зустрічей. Усе займає майже 400 квадратних метрів. Також тут щодня із дорослими та малими переселенцями працюють психологи. Ми використовуємо різні техніки, які направлені на те, щоб підняти такий потенціал в житті людей. Також ми проходимо певні програми, в яких люди навчаються тому, що переживати і як переживати стреси. Хаб безбар'єрний. Є кнопки виклику персоналу, тактильні плитки та підйомник. Кожне приміщення облаштоване меблями, які легко трансформуються під окремі потреби, інтерактивними дошками та проєкторами. І усе безкоштовно. Цей комфортний простір створили переселенці з Маріуполя разом із місцевими активістами. Народилась ідея створення такого спільного простору, де б люди могли творити якісь ідеї корисні, які б були для всіх категорій мешканців, і тих, хто приїхали, і тих, хто місцеві, були б корисними і доречними. На капітальний ремонт меблі і техніку майже 5 мільйонів гривень виділили європейці. Утримує приміщення та платить за комунальні послуги місцева влада. Хаб створений для того, щоб допомогти тим людям, яких доля закинула сюди на Закарпаття і Мукачево, інтегруватися в наше суспільство. Багато з них вже тут хочуть залишитися. Наразі у Мукачевому зареєстровано 39 тисяч переселенців. Досі переживаємо наслідки війни. Працюємо з психологом з цього приводу. Адаптуємо дітей, що все буде гарно, все буде Україна. Я дуже вдячна людям з цього міста, бо вони підтримали максимально, як можна підтримати, мабуть, рідних людей. Надали житло, підтримку. Інтеграційний хаб працює уже кілька місяців і має стратегію розвитку на 3 наступні роки. Адже переселенці – це не тягар для громади, а цінний ресурс, який робить її кращою. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV».